У спорткомплексі «Локомотив» відбулася товариська зустріч з футзалу, присвячена пам'яті Олександра Чумаченка, працівника рудоуправління гірничого департаменту «Арселормітал Кривий Ріг» і воротаря команди свого підрозділу. Чоловік загинув у 2015-му, виконуючи військовий обов'язок в зоні бойових дій на сході країни. Матчі пам'яті проводяться щорічно, починаючи з 2016-го. Цьогоріч зустрічалися команди рудоуправління, де Олександр Чумаченко грав на позиції кіпера, та гірничо-транспортного цеху. Я очень благодарна ребятам за то, что они помнят и чтят память моего мужа. Это очень важно для меня, это очень важно для нашего государства, для воспитания наших детей. Мы должны помнить своих защитников и подавать нашим детям пример. Олександр працював на підприємстві з 2005 року. Завжди був активним, любив спорт, а футбол був його найбільшою пристрастю. Про свого воротаря із повагою та посмішкою сьогодні згадують одноклубники. Чоловік був дуже, звісно, відзивчивий, позитивний, спокійний був. Многі роки ми разом провели в одній команді. Був він у нас вратарем, замечательним вратарем. Старався, не підводив ніколи. Грав в одній команді, ми з Олександром достигли немалих успіх, виграли друге місце в вищій лізі «Спартакіада» «Арселормітал». Кубок горняков ми виграли. Хороший чоловік був. Жаль, що такі люди покидають нас. До нинішнього матчу було виготовлено меморіальний знак, який планують передати музею «Арселормітал Кривий Ріг». Гра закінчилася бойовою нічиєю. Фінальний свисток арбітра зафіксував рахунок 5-5. Після закінчення зустрічі відбулася церемонія нагородження переможців та призерів футзального турніру серед команд комбінату, який проводився в рамках 51-ї спартакіади. У змаганнях взяли участь 23 колективи. Денис Пляц, Костянтин Сологуб. Цей день спорт.